Сьогодні у програмі «Факт» – захворювання на кір. Чи будуть у Чернігові запроваджувати примусові заходи щодо дітей, які не щеплені? Вакцинація. Чи поспішають батьки та діти до поліклініки? Учитель року 2018. Скільки номінантів претендують на це звання на Чернігівщині? Збираєтесь в Росію чи Білорусь? Що рекомендують в СБУ? У Чернігові запроваджуються заходи для недопущення спалахів кору в організованих дитячих колективах міста. Відповідне розпорядження підписав чернігівський міський голова Владислав Атрушенко 15 січня. Поки що в нашому місті не зареєстровано жодного такого хворого, але в Києві вже 3 летальні випадки. А тому варто бити тривогу і у Чернігові. Насамперед робити щеплення. На цьому акцентував свою увагу Владислав Атрушенко на ранковій нараді в мерії. Ми, як міська влада, не можемо вже вживати заходи примусового характеру по щепленню. Не можемо. Суть цього розпорядження зводиться до того, що ми залишаємо за собою право, поки що немає жодного випадку. Але якщо буде такий випадок, хоча б один-два цих випадки, ми тоді залишаємо за собою право заборонити ходити в школи, дитячі садочки дітям непривитим, які нема щеплення. Ми залишаємо за собою це право. Зараз ми просимо всіх батьків, є ці всі необхідні прививки в необхідній кількості. Будь ласка, у кого нема цього щеплення, будь ласка, пройдіть щеплення. Вакцина бельгійська, якісна, і її на сьогодні достатньо у дитячих поліклініках міста, зауважив начальник управління охорони здоров'я Владислав Кухар. Зробити щеплення всі бажаючі наразі можуть абсолютно безкоштовно. Ми розглядаємо питання про те, що якщо буде кількість бажаючих щепитися на кір в освітніх закладах досить велика, ми можемо зробити таким чином, щоб бригада щеплювана виїздила на місце і проводила це в медичних кабінетах шкіл. Це зручно, я так думаю, для батьків буде, і для дітей не треба буде йти в поліклініку, але ж для цього повинна бути там певна кількість дітей, підлягаючих щепленню. Окрім цього, Владислав Кухар просить батьків бути уважними та слідкувати за самопочуттям своїх дітей. Підвищення температури до 39, першіння у горлі, висипи – це тривожні сигнали. Якщо вони є, потрібно негайно звертатися до лікаря за допомогою. Більш дієвої боротьби з кором, ніж щеплення, знову ж таки, не існує, акцентують медики. Захворювання на кір, яке вирує у столиці та Одесі, на щастя, ще не дісталось Чернігова. Проте медики застерігають, недуг швидко поширюється. І єдиний 100% спосіб захисту від нього – це щеплення. Всі вакцини на сьогоднішній день в нас в нашій мережі є. Є АКДС, є поліомієлітну вакцину ми отримали в краплях, є вакцина проти кору, паротиту, краснухи, яка на сьогоднішній день дуже актуальна. Незважаючи на тривожні новини, біля кабінету щеплень у дитячій поліклініці номер 2 людей зовсім небагато. Явище, коли батьки відмовляються від вакцинацій, у Чернігові доволі поширене. І це дивує лікарів. Адже препарати, які використовуються при щепленнях, цілком якісні – французького або бельгійського виробництва. За останній тиждень ми зробили 56 щеплень проти кору. Це дуже мало в порівнянні, якщо 1700 не привито. І я би не сказала, що батьки так зразу почули по телевізору і зразу кинулись щеплювати дітей. Чомусь такої активності нема. АКДС, по-моєму. Ілі КДС, як там називається. Взагалі всі прививки робимо, завжди, регулярно. Я і першому дитину, і второму дитину теж роблю. Я считаю, что это нужно, необходимо. Делаем регулярно, пришли на КПК, это корі. Щеплення займає не більше 2 хвилин, але в поліклініці приготували ще й другий кабінет. На той випадок, якщо епідемія все ж таки досягне Чернігова. Нагадаємо, усі 12 обов'язкових щеплень є безкоштовними. Небезпечний туризм. Тричі подумайте, перш ніж їхати в гості до сусідів Білорусь чи Росію. А про заробітчан взагалі окрема розмова. Спецслужби проявляють неабияку цікавість до українських візитерів. Ось розповідь колишнього заробітчанина, якого вербувало ФСБ.
ко мне подошел старший офицер Полонцов и завел меня в кабинет, где находился мужчина в гражданке, и сказал, что он может сделать так, что меня депортируют, и я вообще не смогу попасть в Республику Беларусь. Депортируют до 3-5 лет, ну, вот, элементарно. Он сказал, что он этот вопрос может решить в положительную сторону, если я соглашусь ему помочь, немножко помочь. Чоловік погодився до співпраці і зміг повернутися в Україну, після чого відразу пішов до СБУ, аби повідомити про факт вербування. Фінал цієї історії для нього виявився позитивним, а могло все закінчитися і кримінальною відповідальністю. Останнім часом почастішали випадки спроб вербування спецслужбами Російської Федерації та Республіки Білорусь громадян України під час їх в'їзду або перебування на територіях цих країн. Під посиленою увагою іноземних спецслужб знаходяться ті особи, які їдуть до Росії та Білорусі на заробітки. Зафіксовані непоодинокі факти, коли представники ФСБ та КДБ через шантаж та погрози намагалися схилити заробітчан до співробітництва. Якщо ви опинилися у халепі і у вас виникли певні проблеми на території сусідніх держав з представниками Російської Федерації чи Республіки Білорусь, варто терміново звертатися на гарячі лінії консульських установ та Службу безпеки, радять в управлінні СБУ в Чернігівській області. Громадяни, які не вчинили жодних дій на виконання злочинного завдання іноземної спецслужби та заявили про свій зв'язок з нею, звільняються від кримінальної відповідальності. Шановні співвітчизники, будьте пильними. У разі планування поїздок до Російської Федерації або Республіки Білорусь оцініть усі ризики і загрози та ретельно зважте потребу в таких мандрівках. Номер гарячої лінії управління СБУ в Чернігівській області – 676-208. Перед виїздом за кордон незайвим буде запастися і іншими телефонами відповідних консульських установ. У Чернігові розпочався відбірковий етап обласного всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2018». Він проводиться у 3 тури. Перший в районах міста і об'єднаних територіальних громадах відбувся у грудні 2017 року. У ньому взяло участь 228 вчителів області та 24 з Чернігова. У другий тур вийшло 90 педагогів з області та 4 з міста. Не обійшлось і без нововведень. Нововведеннями цьогорічного проведення є те, що всі учасники конкурсу повинні були зареєструватися на єдиній електронній платформі, створити свій профіль, розмістити свої матеріали методичні, навчальні, тобто їх можуть побачити по всій Україні та і світу. Конкурс проводиться з метою підвищення фахової педагогічної майстерності, власних здобутків освітян та привернення уваги громадськості до професії вчителя. Учасники повинні відповідати певним критеріям. Участь в конкурсі на за бажанням, без примусу. Вчитель повинен мати, відповідно до умов конкурсу, стаж роботи не менше 5 років, працювати за основним місцем роботи і, звісно, повинен бути креативним, творчим, вміти представити себе. Олександр працює вчителем фізичної культури майже 10 років. Розповідає, що перед конкурсом довелося пригадувати університетські знання. Покращити свою педагогічну майстерність, здобути нових знань від матеріалу, який дається нам на конкурсі, та від спілкування колегами, здобуття досвіду нового для подальшої роботи. Конкурсанти проходять тестування з фахової майстерності, практичної роботи та методичний практикум. У фінальному ж турі – уроки у школі та навчальний проєкт. Так, журі будуть обирати переможця. У нас відбувся тільки один день, пройшло тільки 8 учасників. Ну, із них уже так яскраво виділились 3. Подивимося, як буде сьогодні. Фінал відбудеться 6 та 8 лютого. Переможці обласного туру конкурсу «Вчитель року» будуть представляти наш регіон на всеукраїнському заключному турі. Ще є можливість зробити фото під ялинкою. На Красній площі Чернігова вже почали розбирати сцену, святковий вертеп та зону фастфуду. Головна ялинка міста, святкова ілюмінація та фотозона з новорічним оленем простоять ще до водохрещі. А міську ковзанку та гірку залишать аж до березня. Так запевняють в управлінні культури та туризму Чернігівської міської ради.
Пожежа в селі Селище в Носівському районі забрала життя двох людей. 15 січня о пів на 12 ночі загорівся приватний будинок. Вогонь запримітили люди та забили тривогу. Оскільки село знаходиться за 30 кілометрів від районного центру, рятувальникам довелося витратити деякий час, аби дістатися до місця події. Прибуло відділення 17-го державного пожежно-рятувального посту у складі трьох чоловік особового складу та однієї одиниці спеціальної техніки. На момент їх прибуття вся покрівля була охоплена вогнем. Рятувальники о 10 на першу локалізували пожежу та о 4 годині 50 хвилин остаточно її ліквідували. Під час гасіння пожежі та розбирання конструкції будинку вогнеборці виявили тіла двох людей. Загиблими виявилися 72-річний господар та його 70-річна співмешканка. Будинок згорів майже повністю вогнем, знищено покрівлю та перекриття, пошкоджені стіни та майно. Причину трагедії та обставини смерті наразі встановлюють. Взагалі тільки у січні в області вже сталося 55 пожеж, загинуло 5 осіб та одна людина травмована. Найпоширеніші причини, кажуть рятувальники, паління у нетверезому стані та порушення правил при облаштуванні та експлуатації пічного опалення. Зі Львова повернулася капела бандуристів міської школи мистецтв з перемогою. Діти, а це 25 вихованців та 10 їх батьків, на Різдво вирушили до Львова, аби не тільки відпочити, а й показати свій талант на всеукраїнському різножанровому фестивалі «Розмаїтті самоцвіти». У номінації бандуристів, інструменталістів, вокалістів посіли перше місце, а тому до Чернігова привезли кубок та диплом. Колектив знаний, каже Олена Савченко, керівник професійна, а вихованці талановиті і старанні. А тому це не є несподіванкою, а скоріше закономірністю. Цей славетний колектив, наш під керуванням славетних педагогів, він вже знаний не тільки в Україні, а за її межами. Ми переможці лауреати конкурсів міжнародних в Болгарії, нас знають в Києві, нас вітає вся Україна, а цього разу ми поєднували приємне з такою великою місією. Тобто ми несли свої культурні традиції Чернігівщини саме на львівську землю. Керівник Марина Суворова каже, львівській публіці запропонували дві пісні «Ой, хто-хто, Миколая любить» та «Про вчителя». Судді оцінили вокальні здібності дітей достойно. Журі – фахівці великого рівня, тому нам було дуже приємно, що нас так оцінили. Ми були, як нас об'явили, візитною карткою цього фестивалю, ми розпочинали нашим номером, нашою участю розпочинався конкурс і увійшли в десятку кращих номерів фестивалю «Гала-концерт». Ми відкривали «Гала-концерт», вітали всіх учасників фестивалю і дуже отримали теплі оплески і вітання від всіх учасників. Чернігівські бандуристи надовго запам'ятають цю подорож, оскільки їм вдалося не тільки показати свої таланти, а й добре провести час. Емоції від Львову ще й досі не минули. Побували у замці, ми були на ялинці, ходили, ну багато де були. Там було дуже гарно подивитись на кожний, якщо на магазин чи на замок, він дуже старий і дуже гарний. Мені подобалось там дуже фотографуватися. Там дуже гарні міста, будинки. Особливо мені сподобалось на екскурсії тим, що нам розповіли легенду. Якщо знайти 20 левів і загадати бажання, воно обов'язково збудеться. Ну, поки що чекаю, поки збудеться. А загадала бажання? Так. Не розкажеш? Ні. Такі успіхи стимулюють рухатися тільки вперед та бути кращими у бандурному мистецтві. За словами Марини Суворової, в майбутньому на вихованців чекає безліч фестивалів. Головне, аби у батьків була можливість відправляти своїх дітей. Бо ці поїздки, звісно ж, не безкоштовні. А тому і зараз із 50 вихованців до Львова поїхала лише половина. У новому столітті 16 січня є Всесвітнім днем Бітлз. Таке рішення у 2001 році прийняло ЮНЕСКО. Чому саме Бітлз, а не Елвіс Преслі чи Ролінг Стоунс?
талант, працелюбність, інноваційні музичні погляди Джона Пола Джорджа Рінго, а також вдалі комерційні ходи менеджера групи Брайана Епстайна зробили свою справу. Творчість «Бітлз» дісталась усіх куточків світу. У далекі 60-х до радянських меломанів долітали радіохвилі з музикою «Бітлз». Щоправда, ворожі голоси у Радянському Союзі нещадно глушили, а преса розповсюджувала лише негативну інформацію про групу. Вони і не сподівались на всесвітню славу, бо це були прості дурощі – волати, пригати і трястися під музику, яку виконували на пральній дошці та інших подібних інструментах, писали тоді в газетах. Десь починаючи з 1973 року у нашому місті запрацював чорний ринок, де можна було придбати фірмові платівки «Бітлз» за великі гроші. Записи підпільно тиражувались на касетах і навіть на рентгенівських плівках, що значно було дешевше. Незважаючи на заборону радянської влади, хіти «Ліверпульської четвірки» було чутно і в чернігівських ресторанах. Часи змінились, але пісні «Бітлз» не втратили своєї актуальності та популярності. Носії бітловської культури живуть і в нашому місті. Шістнадцятого січня у Чернігові у місті запроваджуються заходи для недопущення спалахів кору в організованих дитячих колективах міста. Відповідне розпорядження підписав чернігівський міський голова Владислав Атрошенко. Але якщо буде такий випадок, хоча б один-два, ми залишаємо за собою право заборонити. Значить, ходить в школи, дитячі садочки. Небезпечний туризм. Тричі подумайте, перш ніж їхати в гості до сусідів в Білорусь чи Росію. Почастішали випадки спроб вербування спецслужбами Російської Федерації та Республіки Білорусь громадян України під час їх в'їзду або перебування на територіях цих країн. У Чернігові розпочався відбірковий етап обласного всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2018». У другий тур вийшло 90 педагогів з області та 4 з міста. Зі Львова повернулася капела бандуристів міської школи мистецтв з перемогою. У номінації бандуристів-інструменталістів-вокалістів посіли перше місце. Там було дуже гарно. На Красній площі Чернігова вже почали розбирати сцену, святковий вертеп та зону фастфуду. Головна ялинка міста – святкова ілюмінація та фотозона з новорічним оленем. Простоять до водохрещі. Пожежа в селі Селище в Носівському районі забрала життя 2 людей. Тільки у січні в області вже сталося 55 пожеж. У новому столітті 16 січня є Всесвітнім днем «Бітлз».